Чоловік стік кров'ю під час того, як намагався перелізти через огорожу. Летальний випадок трапився на Городоччині на території дачних кооперативів. 56-річний місцевий перелазив через паркан та пошкодив артерію на нозі. За даними правоохоронців, потерпілий хотів потрапити на власну територію, але зачепився за виступаючу частину металевих прутів і самостійно спуститися не зміг. Травмований зателефонував до свого знайомого і попросив допомогти, але поки той прибіг, потерпілий вже помер, відтратив крові. На місці події працювали поліцейські, які порушили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства з приміткою «нещасний випадок».